Водночас від керівництва міста в такий тривожний час ні слуху, ні духу. На офіційному сайті міської ради серед останніх повідомлень – запрошення до обговорення міського бюджету та в кіно. Тимчасового мера Черкас, комуніста Віктора Білоусова, не було на мітингах. На цю хвилину немає його офіційної позиції. Тому про план дій поговоримо детальніше з колишнім міським головою Черкас Сергієм Ударичем. Вітаю вас. Добрий вечір. Отож, до чого готуватися черкасам, як діяти людям у зв'язку з окупацією Криму, ваші поради? Ну, завдання номер один на сьогоднішній день, я вважаю, це зберігати повний спокій. Безумовно, ситуація дуже напружена, але сьогодні розрахунок нашого опонента Путіна полягає в тому, щоб якраз навпаки спричинити якийсь хаос в самій Україні, навіть не стільки на Кримському півострові, скільки в Центральній Східній Україні, і спровокувати якісь негаразди, спровокувати якісь конфлікти, поширити масу неймовірних різноманітних чуток для того, щоб в підсумку розпалити вогонь громадянської війни. Тому в цих умовах саме головне – це зберігати постійно холодний розум, не піддаватись на емоції, не довіряти інформації, яка є неперевіреною, і бути готовим реагувати на офіційну позицію української влади, на офіційну позицію місцевих органів влади і виконувати всі ті розпорядження, доручення, які будуть йти по лінії української влади, офіційної. Я вважаю, що це найголовніше завдання сьогодні для кожного з нас. Чоловіки масово почали звертатися до військкоматів. Як вважаєте, чи дійде до крайньої межі, чи доведеться захищати нашу країну зі зброєю в руках? Я допускаю такий варіант. Цілком ймовірно, що доведеться проводити мобілізацію, підсилювати Збройні Сили України, можливо, навіть створювати якісь загони самооборони, загони оборони, охорони наших місць, підсилювати, скажімо, патрулі міліцейські. Тому до цього треба бути готовим, але при цьому я хотів би застерегти. Я просив би гарячі голови зараз не звертатися з закликами «давайте нам зброю» або «давайте всі, хто має зброю, там, мисливську і так далі, давайте озброюватись» і так далі. Є така от одна проблема. Зброя, коли вона є, вона обов'язково стріляє. Тому сьогодні в Черкасах потреби озброюватись, потреби застосовувати зброю немає жодної. Тому я просив би не апелювати до цього, не піддаватися на такі от заклики гарячих голів, це сьогодні може лише призвести до дестабілізації. Тому спокійно, холоднокровно патрулювати вулиці, допомагати підрозділам, нарядам міліції в патрулюванні вулиць, підтримувати, скажімо, громадський порядок, але під час цього все одно не піддаватися паніці чи якимось таким от гарячим закликам. І наостанок, як розгортаються пошуки колишнього губернатора Черкащини Сергія Тулуба? Саме ви пообіцяли нагороду за інформацію щодо його перебування. Ми продовжуємо ці пошуки. Активно зараз включили в ці пошуки українців, які проживають в Іспанії, тому що висока ймовірність, що в своєму маєтку в іспанському Сергій Борисович з'явиться. Тому всі українські громади, всі засоби масової інформації Іспанії забезпечені інформацією від нас про його прикмети, його фотографії і звернення, куди повідомляти в разі, якщо Сергій Тулуб з'явиться нас у своїх маєтках в Іспанії. Чому саме ви за це взялися? Я вважаю, що має бути покарана злочинна діяльність Сергія Борисовича Тулуба. Прокуратура офіційно повідомила, що він вкрав 135 мільйонів гривень. Це, грубо кажучи, це майже двомісячний бюджет міста Черкаси повністю, не говорячи про ті злочини, які були скоєні проти демократії, проти прав людини і так далі, і так далі. Давайте не забувати, що саме Тулуб вперше в Україні застосував тітушок. Тітушка київський з'явився через 3 тижні після того, як він з'явився у Черкасах. Тому за всі ці злочини має Сергій Тулуб понести покарання, інакше подібні злочини буде спокуса в майбутньої влади знову повторювати. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Із колишнім міським головою Сергієм Ударичем ми говорили про передмобілізаційні Черкаси.